26 березня, кінець сезону, доупакував, зараз відправляю. Є трішки саджанця з прикопів, двох річечка. Ось така порт. Корень розставим. Так далі. Варшавський. Земля, все землі, бачите, і хочу сказати, що коли так земля ну, так збивається, то саджанець кажеться значно некрасивіше та менше, але це не завжди так. Я її не струхував поки що, перепакую і поїдуть вони в погріб, бо почали квісти вже. Бронька ще спить, але довго вже вони по грибах не пробудуть, бо там теж тепліше, тому їх треба допродати, варшавські. Далі, червонолисти. І сирена червонолисти теж є. На ньому сережки. Це до питання, чи не сіянці. Не, це не сіянці, дивіться, яка кармана. Вона клюшками, це вертикальні відводки після прикопів, після доращування. Така ситуація. Сервель, сирена, червонолистий. Ось три сорта, все, що залишилося. Непогана коренева, непоганий саджанець. По 120 гривень. Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані.